Пані Людмила на собі відчула, як ціна на газ поповзла вгору. Каже, поки за вікном тепло, накрутить кубів небагато. А коли ударять морози, платіжка для неї може стати непідйомною. Газову печку включаю, то прогріваю духовку. Ну, вона бере багато і вийшло у мене 6 кубів. Печка ще, як говориться, терпіма, а топити, як говориться, будеш голодний і холодний. Заощадити на блакитному паливі реально. Від серпня кожен із нас може обрати компанію-постачальника з прийнятним тарифом. Зокрема, придбати кубометри палива заздалегідь, ніби оптом. Та, наприклад, у підприємстві «Азовгаз» такої пропозиції немає. У нас, як у поставщика, ціни діють місячно, діють в пределах місяця. Як на будь-якому ринку, йде конкуренція. Естественно, сейчас мы вступили в отопительный сезон, повысился спрос, а естественно, если повышается спрос, то и растут цены. Натомість пані Людмилі допомагає заощаджувати держава. Жінка оформила субсидію. Год плачу по рублю, вже год. Там вони давали, допустим, на 7 кубов, а у мене всього 5. Вот у меня и осталось, они мне остались должны. Я теперь плачу им, пока закончится. Еще на 3 месяца хватит. Проте найбільше бідкаються жителі приватного сектора. Мовляв, у будинках газові котли. І в квитанціях виходить чимала сума. Тому питаємо на ринку у продавців, що нині пропонують, аби на обігрів дому витрачалося менше. Напольний одноконтурний котел з хорошим високим КПД, з хорошою італійською автоматикою. І при правильному розрахунку буде дуже економно. А щоб тепло не виходило з оселі, варто утеплити стіни, замінити вікна та батареї, впевнений Олександр. А як варіант, радить встановити менш потужний котел. Площа дома в середньому 100 квадратних метрів. Беремо стару систему отоплення, відповідно, в ній води буде не менше 250 літрів. Тобто це котел, який по паспорту потребляє десь 2 куба газу в час. Якщо ж поміняти систему отоплення, тоді хватить на цю площу. Мощность котла 10 кВт, у которого по паспорту 1, максимум 1,1 куба, то это уже экономия идет минимум процентов на 30-40. І додає, хоч витратитися на нову систему опалення доведеться, та незабаром цифри у платіжках зменшаться. Максим Чумак, Владислав Борисов, телеканал «Донбас».